повністю оснащена сучасним медичним обладнанням і повністю ми поставили медицину. Запаковано, да, так, щоб все було. Наркозний апарат, дефібрилятор, монітор пацієнта та електрокардіограф. Усе це є у реанімобілі, який днями отримав один із госпіталів Дніпропетровщини. Медичний директор закладу розповідає, нині пацієнтів дуже багато, тож автівка стане у нагоді. Наш заклад – єдиний в області, який надає спеціалізовану допомогу реабілітації бійців. І також в ньому присутній обласний центр паліативної та хосписної допомоги. Медичний директор додає, нова швидка дозволить збільшити кількість пацієнтів, яких вони доправлятимуть до закладу. Деяких бійців нам потрібно транспортувати, когось перетранспортовувати, так сказати. Крім того, наша мобільна бригада, яка у нас працює здесь, надає амбулаторну допомогу, як лікувальну, так і консультативну. Реанімобіль, який згодом рятуватиме життя людей, абсолютно новий, а не перероблений зі звичайної машини. Фахівці кажуть, це дуже важливо, як для швидкої. Карета швидкої допомоги, яка повністю обладнана, сучасна машина 2021 року, 2 літра турбодизель, зовсім новим повністю обладнанням. І саме головне, це машина з заводу. Окрім машини, лікарня отримала й необхідні медикаменти. Це сумка бойового медика, реаніматолога. Вона спакована вже з все, що потрібно для надання первинної допомоги. Автівку використовуватимуть, зокрема, для евакуації бійців, кажуть благодійники. Адже у медицині існує правило золотої години. Це означає те, що важко пораненому для того, щоб вижити, потрібна допомога у найближчі 60 хвилин. Не менш важливим є також те, що дуже важливо проводити евакуацію саме в дуже гарно обладнаному автомобілі. Наші автомобілі обладнані всім необхідним. Реанімобіль передали госпіталю завдяки співпраці з благодійниками США та Бельгії. Саме Дніпропетровському шпиталю потрібно таке авто, тому що дуже багато пацієнтів потребують перевезення з одного медичного закладу в інший. Волонтери передали Дніпропетровщині дві автівки. Одна з них днями поїде до 3-ї штурмової бригади. Загалом же благодійники надали Україні понад 100 реанімобілів. Айміна Арнаут, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».